Привіт! У моїх попередніх 2 відео я вже розповідала про те, що таке основні емоції, як вони виникають та про їхні функції. Також я пояснювала, чому емоційне вираження надзвичайно важливе. Сьогодні я зупинюся на емоційних труднощах, які можуть нас спіткати. Я розповім про те, що ви можете зробити в першу чергу, щоб краще усвідомити свої негативні емоції і подолати труднощі. Також я допоможу вам поглянути на емоції з іншої перспективи, можливо, відмінної від того, до чого ви звикли в дитинстві. І нарешті я запропоную вам легку вправу, яка допомагає полегшити зв'язок з власними емоціями. Декому з нас важко розпізнати власні почуття, тому що вони виросли в оточенні, яке задавало установки на зразок «не думай так», або «дорослі дівчата не плачуть», або «ти завжди повинен контролювати себе», або, можливо, «немає значення, що тобі сумно», або «ти не повинен злитися на свою сестру». Емоції – це те, з чим ми народжуємося, вони біологічно запрограмовані, але ми можемо навчитися їх правильно розрізняти і відчувати лише якщо наше оточення визнає їх, і якщо ми навчилися називати свої емоції. Наприклад, деякі люди використовують слово «гнів», щоб описати будь-які почуття в діапазоні від легкого роздратування до справжньої люті, тому що вони ніколи не навчилися чітко розрізняти різницю між різними рівнями емоцій. Вони також не навчилися висловлювати їх. У дітей часто болить живіт, коли вони сумні або налякані. За допомогою оточуючих вони можуть дізнатися, що відчувають певні емоції. Якщо ви не навчилися цього, ви можете розпізнати певну емоційну реакцію, звертаючи увагу на сигнали вашого тіла, такі як напруга м'язів, серцебиття або відчуття клубка в горлі. Ви можете поспостерігати, які люди чи місця викликають ці реакції. Інша причина того, чому дехто з нас мають труднощі з емоціями, полягає в тому, що люди в їх оточенні не вміли справлятися зі своїми емоціями належним чином. І таким чином задали негативні установки про емоції. Наприклад, іноді батьки говорять дитині, що все добре, коли щойно сталося щось жахливе. Ця дитина живе в середовищі, де слова не відповідають її почуттям. Люди часто думають, що допомагають один одному, не говорячи про те, що відбувається насправді. Вони схильні не обговорювати свої страхи та занепокоєння. Вони удають, що їм весело і вони щасливі, і здається, що у них все добре. А тому інші також можуть поводитись весело і щасливо. Ви, напевно, всі знаєте ситуації, в яких смертельно хворим і наляканим людям кажуть: «Ти виглядаєш добре, скоро ти одужаєш». Це також трапляється з батьками та їх дітьми. Люблячі та доброзичливі сім'ї уникають обговорення реальності хвороби та смерті через страх, що вони засмутять і збентежать кохану людину та зумовлять втрату надії. Вони часто думають, що уникнення такої болючої теми також допомагає уникнути емоційного болю. Але занадто часто таке уникнення викликає почуття ізоляції, тому що ми ігноруємо свої емоційні потреби та потреби своїх близьких. Інший приклад. Коли люди кажуть, що вони дійсно сумні, в той час, як вони посміхаються. Це ускладнює розуміння того, як людина насправді почувається. Або батько, який б'є дитину кожного разу, коли він сердиться. Насправді він задає дитині установку про те, що якщо ми розсердимося або відчуваємо іншу емоцію, ми можемо повністю втратити контроль над собою. Або люди, які не бачать зв'язок між сигналами свого тіла та власними емоціями, часто починають турбуватися про своє здоров'я. Вони відвідують лікарів, ковтають пігулки, харчові добавки тощо. Ми називаємо це соматизацією. Ці люди пов'язують біль у животі з хворобою, а не з почуттями напруги, гніву
чи смутку. Щоденник емоцій стане дуже корисним першим кроком до підвищення емоційного інтелекту. Щоденно записуйте події, які викликали негативні почуття, і намагайтеся назвати ці почуття. Хто чи що у вашому оточенні викликає у вас таке почуття. Потім оцініть свої почуття за шкалою від 1 до 10. Також запишіть будь-які думки, які з цим пов'язані. Через кілька тижнів ви зможете виявити закономірність і краще зрозуміти, як ви реагуєте в різних ситуаціях. Ви дізнаєтесь, що найчастіше викликає у вас негативні почуття. Щоденник емоцій допомагає отримати реальну картину свого емоційного стану. Він допомагає пізнати себе краще. Третя причина емоційних труднощів полягає в тому, що якщо люди пережили численні стресові чи травматичні події, вони навчилися просто виживати, зосереджуватись на почуттях інших, особливо тих, хто їх образив, а не на власних почуттях. Ми називаємо це надмірною емоційною пильністю. Наступна причина – це те, що негативний життєвий досвід змушує людей емоційно закриватися. Якщо ми тривалий час перебуваємо у безвихідній ситуації, ми стаємо безсилими і водночас залежними від людей, які нашкодили нам. Ми не можемо виразити свої почуття. Ці почуття можуть накопичуватися роками, поки людина не відчує, що сидить на бомбі сповільненої дії. Якщо хтось буде стверджувати, що ви можете змінити свій спосіб мислення, вам, ймовірно, буде важко собі уявити, що таке можливо. Іноді люди сприймають ці претензії так, ніби причина їх проблем криється в них самих. Проте я хочу обговорити цю ідею сьогодні, тому що наш досвід свідчить про те, що можливо скористатися цим собі на користь. Запитайте себе, якби щось подібне порадили комусь іншому, чи погодився б я з цією думкою? Це питання допомагає тому, що ми часто можемо чіткіше думати, віддаляючись від своїх почуттів. Через це ми можемо давати кращі поради іншим, ніж самим собі. Я переконана, що ви часто чули про те, що емоції погані, що почуття шкідливі, адже злість може породити конфлікти, а сильний гнів для людини зі слабким серцем є небезпекою інфаркту. А чоловік, що плаче, то взагалі слабак. Але правда полягає в тому, що емоції ніколи не бувають хорошими чи поганими. Вони просто існують. Вони є частиною нас. Не потрібно засуджувати себе за те, що ви відчуваєте, і ніколи не придушуйте будь-які емоції. Адже емоції не виникають безпричинно. Але є різниця між відчуттями і їх вираженням чи то поведінкою. Іншими словами, є різниця між відчуттям гніву і нанесення тілесних ушкоджень іншій людині. Це неприпустиме і недоречне виявлення емоцій. Ви маєте право гніватись, коли захочете, але ви не маєте права виражати цей гнів деструктивним способом і ображати інших. Люди часто бояться почуттів, бо їм здається, що вони втратять контроль чи збожеволіють. Але наші емоції не тривають вічно. Незалежно від того, що ви думаєте, врешті-решт ваша емоція ослабне і зникне, а на її місце прийде інша. Коли виникає сильна емоція, не потрібно на неї реагувати. Все, що вам потрібно зробити, це визнати і відчути цю емоцію. Пам'ятайте, що почуття – це не факти. Коли емоції сильні, здається, що вони є фактами чи правдою. Наприклад, якщо я відчуваю, що зазнаю невдачі, я невдаха. Або якщо я відчуваю себе нікчемно, то я нікчема. А якщо я відчуваю, що повинна щось зробити, це означає, що я повинна це робити. Але це не так. Це просто означає, що я так відчуваю. Емоції справжні. Ви справді відчуваєте те, що відчуваєте, але вони не є чітким відображенням реальності. І нарешті, ви не можете змусити свої емоції зникнути, тому що вони виконують важливу функцію у вашому житті. Тож будьте готові прийняти свої емоції.
Тепер настав час для вправи на уяву. Ця вправа може допомогти вам визначити і правильно іменувати ваші емоції. Кожна нація має слова, які описують емоції. У деяких мовах більше термінів для опису емоцій, ніж у інших. Існують також докази того, що люди, які можуть іменувати чи то називати свої емоції, краще керують своїми емоціями або контролюють їх. Звичайно, легше назвати прості емоції, ніж складні. Якщо ви хочете попрактикуватися в інший раз, я поставлю мітку часу на цю вправу в описі під відео, щоб вам було легше її знайти. А якщо ви приготувалися, давайте розпочнемо. Сидячи, займіть зручне положення, поставивши обидві ноги на підлогу, притулившись спиною до спинки сидіння, а руки розмістіть вільно на колінах. Закрийте очі або залиште їх відкритими. Робіть так, як вам більше подобається. Щоб зрозуміти, що ви відчуваєте, зосередьтеся на своєму тілі. Де ви відчуваєте напругу? Запитайте себе, що ви відчуваєте. Не чекайте, що ви дізнаєтесь про це відразу. Дайте собі час відчути і розкрити свої почуття. Також визнайте і прийміть той факт, що ви можете відчути більше, ніж одну емоцію, і навіть суперечливі емоції. Якщо на думку спадають лише загальні терміни, такі як «поганий» або «товстий», запитайте себе ще раз, що поганого? Чому товстий чи товста? Дозвольте своїм почуттям спокійно і безперешкодно виникати і зникати, навіть якщо це здається божевільним або не має сенсу. Якщо у голові намалювалася картинка, спробуйте її описати. Коли ви виявите всі наявні почуття, припиніть вправу. Дехто під час виконання цієї вправи мають труднощі у визначенні своїх емоцій. Коли це сталося з вами, не звинувачуйте себе у неспроможності знайти відповідь. Похваліть себе за старання. Наступного разу просто зосередьтеся на почутті. Намагайтеся не засуджувати те, що ви відчуваєте, та не карати себе. Слідкуйте за тим внутрішнім голосом, який говорить вам, що те, що ви відчуваєте, ображає інших, або що ви не можете бути чесними з собою. Часто це лише спосіб закритися від власних почуттів та заблокувати їх. Мені буде цікаво дізнатися, як все пройшло. Залишайте ваші враження та запитання в коментарях під відео. А також підтримуйте мою роботу лайком, це дуже мотивує. Не забудьте підписатися і натиснути дзвіночок сповіщень. Щиро дякую за перегляд, бережіть себе і будьте щасливі!